Вітаємо вас, любі глядачі та воїни ігрового фронту. У Стімі до 29 серпня відбудеться фестиваль українських ігор. Він, щоправда, ігнорується власне Стімом і проводиться куратором IndieCup. Як відомо, серії ігор від розробників з України типу «Сталкер» і «Козаки», так і менш відомі отримали знижки. Саме про маловідомі українські ігри, які варті вашої уваги, ми сьогодні і розповімо. Якщо ж будь-яка гра з цього списку вас зацікавить, посилання на всі проекти є у описі під відео. Тож, запасайтесь сухпайками і приємного перегляду. Космо Одесія – подорож до Марсу. Ця пригода дасть вам змогу від першої особи побувати на космічному кораблі з особливим українським колоритом. Килимами, вишиванками, іконами, старими меблями і таке інше. Гра наповнена сатирою і харківським діалектом. Незважаючи на таку собі графіку, спробувати рекомендуємо. Shapik the Moon Quest. Дуже цікавий квест про світ після ядерної війни, який суттєво відрізняється від тієї ж метро або інших постядерних ігор. Хоча у всіх ігор спільна тематика. Гра захоплює цікавим баченням поствоєнного світу та крутою графікою з добре підібраним саундтреком. The Serpent Roach – це пригодницький екшен, у якому належить досліджувати фентезійний середньовічний світ, вивчати мистецтво, алхімію і захистити землю. Такий собі міні-відьмак. Про алхіміка в масці чумного лікаря. Titan Chaser – представляє собою сюрреалістичний симулятор водіння авто темними дорогами з елементами містики та красивою графікою. Всі, хто любить естетику, рекомендую пограти. Аж мурашки по шкірі. Cradle. У науково-фантастичному квесті з видом від першого обличчя вам у ролі головного героя доведеться налагоджувати стосунки з механічною дівчиною та вивчати красивий та відкритий світ. Filled Hospital. Гра схожа на Papers, Please, проте зі складними моральними виборами. Ви будете змушені вирішувати, кому надати допомогу у військовому госпіталі та споглядати за наслідками. Дуже-дуже важко емоційно. Бокс Віллі. Реліз повної версії очікується незабаром. Цей інді-проект чимось нагадує Машинаріум і привертає увагу своєю графікою та анімаціями. Якщо хочете перевірити, чи гра варта вашої уваги, можете зіграти в безкоштовну демку. Why Pizza? Найшизунутіша гра у сьогоднішньому ролику, що може вштирити лише від одного трейлеру. У Steam значиться як екшен, на ділі ж хрінь його знає що. Проте виглядає прикольно, тож рекомендуємо зіграти. Наступний у списку – Wild Case. Коротенька пригодницька детективна гра, часу потребує зовсім небагато, буквально один вечір. Має простеньку, але красиву картинку. Рекомендуємо зіграти. General Rules – покрокова стратегія, яка візуально нагадує Crusader Kings або Europe Universal. Варто уваги, якщо ви фанат такого жанру. Puzzles of Cliff. Якщо щось неправильно сказав, то в коментарі, будь ласка, виправте. Якщо вас не лякає мультяшність, то ця інді-забавка для вас. Якщо ж ви боїтесь, вашим молодшим сестричкам точно сподобається. У ній ви допоможете зайчиняті клев повернутися на батьківщину своїх предків. Віддає атмосферою мультиків телеканалу Плюс-Плюс. Шоу. Простенький, але стильний симулятор акули. Українська поки що відсутня, власне, а як і повна версія гри. Проте ви можете пограти у версію з раннього доступу. Ну, це теж до слова. Bigfoot. Чудовий горор, в якому ви зможете спробувати в себе в ролі мисливця або ж самого Бігфута. Можна пограти одному, проте ми рекомендуємо робити це з друзями. У грі доступно багато карт і різних видів озброєння. Сюжет начебто теж присутній, проте в процесі гри можна просто його не побачити або не зрозуміти. Острів. Або ж по-простому симулятор голови сільради. Гра, у якій ви можете очолити своє українське село часів 18 століття. На перший погляд, це довга і некваплива гра. Проте, якщо ти в неї заходиш, цілий день минає непомітно. Ви зможете розбудувати село, як ваша душа забажає. Без жодних клітинок у трьохвимірному просторі. І вся ця крутість розробляється одним умільцем з Харкова, а якщо ні, там взагалі вже команда. Це як так, до слова, там... Якщо кому цікаво, то рекомендую перейти на канал Притулка Картографа, там є відео про українські студії. Але неважливо. До вашої уваги, на момент виходу цього відео гра перебуває у стадії розробки. І багато елементів у грі ще не раз може змінитися чи доповнитись.
Проте навіть зараз вона має досить захоплюючий геймплей. А для справжніх офіцерів ігрового фронту, що має статок, порекомендуємо дві VR-гри. У першій, що має назву Prose, події розгортатимуться в Україні, де вам доведеться подорожувати між минулим і теперішнім, рятуючи своїх друзів. Друга ж гра дозволить відчути себе справжнім ковбоєм з типового вестерну. Гра наповнення перестрілками і атмосферою дикого заходу. Все, вже час братись за мишку та бінокль, почати шукати щось цікаве. Якщо щось побачите, пишіть нам в коментарі. Генеральний штаб ігрового фронту одразу ж відреагує на це. Дякую за перегляд. Вперед, боєць, робити нові подвиги.